Друзі, доброго придоброго ранку. Я дуже рано до вас не виходила на зв'язок. Зараз вже 8:30 ранку. Ну, вже все пороблено, понятно. І вже я сепарирую молоко. Ви чуєте, що робить сепаратор. І тут треба робити все бистренько, бо вже закінчується в сепараторі молоко. На дворі в нас сьогодні хмарно, от, але тепло. Сьогодні в нас бабуся, мати наша, заказала вершки в баночку. От я її сепарирую. Тут моє молочко, тут уже тече обрат, гріється знову молочко і стоять ще на полу. Так що роботи в мене повно, все йде конвеєром. Зразу я мию бутильки. В общем, все працюю, друзі. Друзі, щось на дворі у нас сьогодні знову такий туман. Ніде нема влаги. Все кругом позасихало. Я розумію, якби випав дощ чи щось таке пройшов. А так нема ні дощу, нічого, а туман стоїть страшний. Якісь такі явища, ну, не такі, як треба, у нас проїсходять. З чим це зв'язано, хто знає. Так що, друзі, може нас оце так потихеньку витравлюють. Всякі болячки нам насилають. Отакі, друзі, справи. Не знаю, ану поділіться, чи у вас так само оце такий туман сьогодні. То якась буря, писали, пильова. А це якийсь туман неестественний такий. Не знаю, що воно коїться, чи то воно то в Росії взірвалася та ракета в підземеллі, та воно щось подіяло на все, на всю природу. В общем, не знаю, друзі, що воно коїться. Як ви думаєте? Напишіть, будь ласка, поділіться зо мною своїми думками. От. Ну, а я продовжую далі сепарирувати, робити смакоту на неділю для людей, замовлення. Бо є і замовлення, і на ряжанку, і на сири, і на все. Так що робимо продукцію. Цей тиждень, ми балакали тільки що вчора з дочкою, як не наче хто нас вкинув центрофугу і круте. Ну, до того бистро летять дні, не счуваєшся. Прямо, чи то, що роботи багато, то одна за одною робота, і крутися, як ото, не знаю, як білка в колесі. Друзі, ну скажіть, у вас так само летить час, як і в мене. Ось, друзі, що остається від нашої красоти, від нашого городу. Чоловік ось окосив, де кабаки. Ще трохи йому осталось воно вгорі покосити, бо він каже, воно заплутується, летить усе, але дивіться, стояло все зелене, а тепер вже все посохло за день. Сьогодні вітер, тепло. От, а я собираю суху траву, ту, що рвала, та й вивозю потихеньку ось на тачки. Вивозимо ми в садок, тому що палити в нас не можна. Я не хочу палити, люди і палять у нас у селі, але на свій страх і риск. Тому що ми живемо на горі, і до пожарки од нас видно, як на ладоні. Не хочу, штрафи самошедші, платити нема чим, такі бішені. І за що спитати? Вивезу в садок, воно там хай собі перетрухне. Та і все. Працюю. Сьогодні я вам не знімала і в обід готувала. Значить, чебуреки робила з творогом, із сиром, із зеленню. Дуже смачні, чоловік любить мій. Роблю оце ж заварне тісто і начинка, творог, сир твердий, зелень, яка є, в мене сушений кріп, потім базилік я туди додавала, і можна чесник, ну я чеснику не ложила, вони і так дуже-дуже смачні, посолити трохи, перчику чорного, така начинка. Ось, я одну порцію заварного тіста зробила, тоненько качала, ось, йому дуже подобається, він таке любить. От. Ну, не все ж їсти з м'ясом, а і зварила легенький супик сьогодні на курячому бульйоні. У мене кістки залишилися від тушонки, від курки. От, і я зварила на курячому бульйоні вермішельний такий легенький супчик. Красивий, добрий, гарний.
От. І в мене якось не було сьогодні натхнення, чесно вам сказати, щось знімати. Та й не було дуже чого. То управляємося, то доїли корову в обід. Ну, а зараз я вийшла оце трошки на город, якусь тачку вивезу, бо вже треба буде йти та й управлятися. Прибрала в сараї там у корови в яслах, бо вона розкидала, позамітала там у неї в сараї. Чоловік тоді вичисте та й вивезе, бо я не чищу ту тачку, вона важка, не возю. Так що, друзі, роблю по своїм силам, що можу, те і роблю. Ну, добре, працюємо на природі, тут дуже гарно, тихо, хорошо. Працюю, я люблю працювати на городі потихеньку. Так що, поїхали далі. Працюйте за мною. Друзі, доброго, придоброго всім ранку. Я не дуже громко балакаю, бо люди скажуть, з ким вона там балака. Глядула на градуснику, а в нас 18 градусів тепла. Представляєте? 5 жовтня. От, я йду по відра доїти ласуньку. Кекс уже бігає, проснувся. Кексик, кексик, вже бачите, проснувся. Боже, як не хочеться вставати тільки вранці, вилазити з теплої кроваті. Але треба вставати, доїти ласуньку, отоплювати твороги, бо зараз у мене вже не в перший день скисає молоко, на другий, бо вже прохолодніше. Ну, на кухні все одно тепло. Тепліше, ніж у хаті. Ну, ми ще не топимо, бо на дворі така температура. Так що, друзі, такі справи. Так, на все, друзі, я вже вправилась. На дворі всіх накормила. От, курей накормила, собаку накормила кекса, рижика немає щось до нас. Уже довгенько немає, десь пропав, відно в бабусі там кочує. От, і тепер далі продовжую роботу. Такий у мене сьогодні план. Значить, зараз я буду сніданок готувати, поставлю ряженку пектися і буду отоплювати твороги. Вони вже поскисали, жирний, не жирний, як завжди. А тоді в мене побити треба масло. І все. І на цьому приготування на базар мої будуть закінчені. Але ця робота буде більше, як до обіду. От. Може, попаду ще й на город. Не знаю. Вчора мені дуже було щось не дуже хорошо. Я працювала цілий день, але не знімала. Щось не було в мене натхнення. Друзі, трошки там кілька кадрів познімала, якщо що буде куди їх вставити, то вставлю. Ну, добре, працюємо далі. На дворі поки що хмарно, тепло, але хмарно. Як осінь. Зараз з утра, зранку вже так сонечка немає. А туди до обіду воно виходить. Вчора було днем сонячно хорошо. А зранку був теж туман, я там вам розповідала. Так що такі справи, друзі. Ще треба сьогодні кексу, кашу варити. Вчора ми два бутилі вина зняли з осадку. Ще треба два, бо вже не вистачило сил у нас вчора. Чоловік каже, хватить вже лазить, давай гмитися і спати йти, бо вже сил нема. Так що то такі, друзі, справи. До вечора налазися, ну нічого. Усе уберемо городи вже до кінця жовтня, та і буде полегше нам. Такий творожок отоплюється в мене, в духовці печеться. У мене молоко на ряженку. Друзі, отакий гарний творожок, кисломолочний сир. Це вже не жирний, бо жирний вже стоїть, стікає. Така красота. Уже стікає, ще отоплюється одна каструлька. Потім відкину. І буду далі займатися своїми справами. Молочко на ряженку я вже вимкнула, але духовка в мене довго тримає тепло, бо там лежать у мене кирпичі.
І воно ще самопроизвольно, ще по чуть-чуть кипить. Я зразу його не витягаю. Воно там стоїть, поки трошки охолоне. Тепер я, зараз я тепер предостерігаюся. Так як була вивернула каструлю, чуть не обшпарила ноги. Тепер я гарячим не трогаю. Два рази опускала шкурку вниз, щоб більше було скоринки. От на завтра будуть замовлення і буде лишня в мене трохи, бо і чоловік заказує, хоче, та і я хочу. В общем, будемо ввечері, коли прохолоне, все робити. Сметана вже стоїть у мене в холодильнику, охлаждається, бо сьогодні ввечері ж у мене клієнти з города. Цей раз він замовив тільки молока, 2 бутеля, кілограм творогу і літр сметани. Сиру він чомусь цей раз, видно, вже наїлися, не замовляв. Прошлий раз він у мене ще й яйця брав. Ну, не знаю. Він яйця спитав уже, як приїхав, чи є в мене яйця. Ну, на той момент якраз були в продажі, я йому продала. Якщо що, то яйця у нас зараз 60 гривень. Десяток домашніх. Творог нежирний так і є 90, жирний 130 так і є. В общем, молочка як була, так і є. Молоко 25, сметана у нас, значить, 150 літр, вершки 240 літр. Ну, вершків у мене не буває, тому що вершки я роблю на масло і на сметану. У мене ж одна корівка, не виходить. Ну, я вам кажу ціну, бо коли в мене ж Тетяна торгує, а в неї 4 корівки. Ну, в общем, це так якось. Я не можу більше тримати. Це і так тримаємо, щоб самим поїсти та дітям щось дати. У мене не дозволяє здоров'я, друзі. Я і так другий раз нароблюся. Опять я стогну, не буду нічого казати. Все добре. Все добре, добре, добре. Працюємо, живемо далі. Все добре. Так, друзі, бо скажете, все показую і показую вам. Зараз витру камеру, щось вона мені не подобається, не наче мутно. Чи то я без очків плохо бачу, ну зараз протру. Так і хоч і бачу погано, але бачу, що стало краще. Чоловік вигнав корову і пішов. Корову ми тепер рано не вигонимо. Раніше ми її виганяли у 7 годин ранку, зараз десь у 8:30. Того, що низу нема що їсти, а ми таки ж її вдома трохи підкормимо. Я сьогодні вранці їй дала ж відро кабака з кашою, вона з'їла, тоді гаєчки поїла, тоді кукурузи зелененької. А тоді вже напилася, хорошо напилася, і тоді ми її виганяємо на прогулянку. Бо там так, щось найде, може, бо нема трави. От. У нас влаги геть немає, порепана там вся земля. Ну, в общем, хоч погуляє. Ми її зранку нагодували. От. А зараз він пішов на Ніжній город, там, де ми сіяли цю суданку, де в нас не взійшла. Там ріже бур'ян. Ми раз молодим викосили, коровці віддали цю щирицю. Боже, ці названня, поки всі позгадаєш всіх трав. Щирицю. І потім, значить, вона вже стала рости, була коротенька, але пішла в цвіт. А з цвітом я знаю, що щирицю не можна давати. Ну, коровці. І він викосив її. І вона посохла, і це ж він пішов її згребти і вивезти. Так як нам палити не дозволяється зараз. Нічого. Люди, звісно, я вам вчора розповідала, там ставлю вчорашнє відео. Цільно дуже великі штрафи. Ми не хочемо, в нас нема чим платити такі сумасшедші штрафи. Так що, друзі, ми не палимо. Ми вивозимо, у нас є куди вивезти. Там просіка така в нас. Хай воно лучше там потрухне. І, як кажуть, буде удобрення лучше в землю. Доброго. От, і цей. І пішов там оце ж прибирати. Кавуни, може, які позбирає, може, якісь кавунів завтра візьмемо на продаж, бо ми не в силах їх усі поїсти.
Діти наші поїхали до сватів. Тут недалеко свати, в сусіднім селищі од нас живуть. Але дочка сказала, не знають, чи вони до нас заїдуть, бо ну, якщо їхати через нас, то у нас дорога тут не дуже хороша. Там, хоча там і на Олександрію дорога, мабуть, хуже, ніж на, через нас. Бо ми як їздили ото до врача, ой, дорога страшна. Не знаю, хто її буде робити, чи будуть її робити. Ну, в общем, якось так, друзі. З дорогами у нас проблеми. От. І, значить, я не знаю, бо в нас є, я їй кажу, приїздіть до нас, помідорів собі назбираєте, огірків, бо огірки у нас уже в магазині, друзі, не знаю, як у вас, а в нас уже 70 гривень за кілограм, а в нас на городі ще повно своїх, воно в мене в ящику лежить, ми кожен день з чоловіком їмо помідори, огірки, все ще є своє свіже. Ну, вони не знають, чи заїдуть, от. Ну, а так уже остався на городі в мене там буряк. Ну, помідори, понятно, перець. Ще треба до перцю глянути, чи він не підмерз. Бо казав чоловік, оце як було 5 градусів тепла тільки ночі, трошки молоді кабачки, чуть-чуть вроді як би прихватило. Ті, що старі в нас лежать, зібрані, то ні. А тепер у нас на 2 тижні знову потепління, знову тепло, теплі ночі. Ну, в общем, якось так, друзі. Розповідаю вам все, що є. Ой, вибачте, телефон упав в руці. Оце ж такі руки. Ну, добре. Працюю далі. Зараз відкину творог, цей останній вже. Та й треба перемивати. Воно відьорка, каструля, каструлі. Ну, в общем, собаці треба варити, треба їсти щось варити. В мене печінка розморожується. Та думаю, зроблю печінкові котлети, мабуть, чи оладушки, як ви їх там називаєте. Торт печінковий, думала торт, але не хочу. Там майонез, там треба засмажка робити, воно дуже жирне буде. Не хочу. Лучше я котлетки зроблю печінкові. І зварю, мабуть, кашу. У мене є ячнєва каша, мені дуже подобається. Да й салат. А що нам ще треба? Та й буде такий в нас обід. А після обід, наверное, поїдемо чистити буряк. То що треба убирати городи, треба. Вроді у нас у понеділок обіцяють дощ. Ну, але це таке. Пройде дощ, та й будемо далі собі робити. Ця земля вже декілька тонн може вмістити води. І не буде грязько. Ну, в общем, якось так. Працюємо далі. От бабусі бігала їй мазати ліцо. Тут це після творога отмила, а тепер заново воно повна мойка після цього ж, як сказати, тіста. Бо молола на м'ясорубці. Значить, тут у нас куріна печінь, 2 яйця вбила, молочка додавила, цибуля перемелета, перчик чорний, сіль і мукичка. Зараз будемо жарити такі котлетки або оладки печоночні, ну, хто як називає. От, і поставила варитися кашу пшеничну, артек. Це в нас буде такий обід. Поставлю ще... Чоловік просив компоту, ну, зараз у мене поки немає, як ставити. От. Так що ще буде салатик, або просто наріжу огірки, помідори. Ну, в общем, як захочемо, так і буде. Смажимо, потім вам все покажу. Так, друзі, отак це відбувається. Зараз буду перевертати. І отакі вже готові оладушки. В мене невелика такий ополоник. Ось ним я накладаю, бо ложки будуть малі. А мені подобаються оце такі. Чи котлетки, чи оладушки. Хто любить печінку, це дуже-дуже смачно. Оце. Перевертаю отакою лопаточкою, дуже удобно. І класно. І поряд пихтить кашка. Пихтить, пихтить, пихтить на маленькому огні. Так що, друзі, обід скоро буде. Я ось тільки що набила масло, зараз придам форму. Будуть вони квадратненькі в мене. Значить, тут 200 грам, це жіночка на замовлення. Тут 245. Ну, буде або нам, або продам на базарі. Ось, нам теж треба щось їсти. Масла мало.
бо замовлень на ряженку багато, а туди треба сметана. Ось. І сметана є замовлена на Олександрію, і тут замовлення в мене. В общем, не вистачає в мене. Сепарирую багато, творогу і жирного, і нежирного є, а от сметани і масла не дуже багато, тому що потрібно розділити і на сметану, і на, на масло, на вершки. В общем, друзі, якось так. Ну да. Так, друзі, на силу управилася оце. Почистила кукурузу на ранок завтра, там деякі качанчики, а відро нарвала, начистила воно курям. А листя всі з качанів і те корові. Нарізала два відра кабака. Почистила буряки, ось отачку припера, гічки ж було з горою. Ось ось кавунів понавозив. Завтра три величеньких кавуна беремо на базар, продамо. Деньок трошки є. Ще ось в мішку кукурудза. От. Зараз приїде клієнт з Олександрії по молочку. Так що, друзі, такі. Поставила, хотіла вам контент знімати, як я оце щищу, як я лузаю все, сижу. А чоловік поставив музику, бо він як працює, то йому потрібна музика. Дав мені знімати, як я працюю. Він прийшов, вичистив, притащив оце штачку з буряками, вичистив у корови. В общем, все ми разом робимо. Він воно пішов зараз по воду. Фу, а я сіла трошки перепочити. Там трохи кабаків дерев'яних таких шкурка, та я однесла курям, та воно порозрубувала. Вони клюють. Кажу, лягайте, будете завтра вже, а вони вибігли. Ну, нехай клюють. Яка різниця, коли вони будуть їх клювати. В общем, отаке. Залишилось мені ще поважити твороги, заправити ряженку і подоїти корову. А тоді йти вже митися та лягати спати. Ну, не знаю, скільки це буде воно. Пішла я, мабуть, важити творог, поки немає мого клієнта, бо він сказав, через півгодини приїде. Ну, я за ці півгодини щось зроблю на кухні. Правильно, друзі? Пішли на кухню зі мною. Так, друзі, ну ось я все перемила на кухні. Після того, як масло била, після ряженки. Бо каструля треба чистити її після ряженки. Молоко як париться. Не дуже люблю, ну але треба. І зараз піду доїти корову. Сижу трошки відпочиваю. Друзі, добрий-придобрий вечір. Ви мене не загубили? Я там написала вам у спільноті, що сьогодні вранці відео не буде. Ну, не дуже важно, я себе вечором вчора почувала, і якось заморилася. Щось останній час не знаю, до вечора заморююся, хоч і відпочиваю днем. Так що, отакі справи. Ну, нічого, все буде добре. Сьогодні вже зранку я знімала, працювала, хоч і роботи багато, але трошки сьогодні мені вже лучше. Ну, вчора ще, як би сказати, якась апатія була. Наверно, зараз вона на нас усіх частенько нападає. Ну, нічого, я справляюся з цим. Слава Богу, все добре. От. Здоров'я, звісно, таке, як в такому возрасті у нас у всіх. Нічого, все буде добре. Своїми, як сказати,
Своїми роботами всіми я справляюся. Сьогодні оце ж готувала, от кидала сир, жирний, нежирний. Масло била, хоч там масла й небагато, але мені замовили, треба ж виповнити людині замовлення. От з города приїжджав мій заказчик. Ну, в общем, сьогодні якось ми з чоловіком вдвох бистренько та єлі впорались. Просто зараз якось раніше темніє вже і нічого не встигаємо. Або не лягати відпочивати в день, але я не можу не відпочивати, треба лягати, бо я тоді не виходю цілого дня. В общем, друзі, якось так. Ну, нічого, все буде добре. Так що, ну, там питань ніяких і не було попереді. Там жіночка одна питала, скільки треба лежати твердому сиру. Ну, друзі, якщо він приготовлений і все правильно, і закваски хороші, і фермент, все, то і молоко качественне, то воно буде лежати, сир буде лежати дуже довго. І він чим довше лежить, тим добріший і добріший стає. Так, він уміншається в весі, він висихає, але він стає добрішим. От. Так що такі, друзі, справи. Насправді, сироділлям займатися дуже цікаво. І мені дуже подобається. Але сири не можуть бути дешевими. Тому що, ну, по-перше, молоко, по-друге, роботи багато, по-третє, закваски треба хороші. От. І все це, звісно, потребує вкладань у це діло. От. І я, звісно, продаю сир майже по собівартості, навіть не враховую свою роботу, можна так сказати. Бо зараз таке время, і взагалі в нас, оце, ну, в Радянському Союзі ми ж усі всі жили раніше, то сир взагалі був, це делікатес, згадайте, так? Ми могли його поїсти тільки на якихось святах на тарілочки або помінки справляли. Ось. А так, щоб в холодильниках у нас просто лежав сир, і нам коли закортіло, і ми могли відрізати. В нас якось не було культури поїдання сира. Це все прийшло к нам із западних стран, з Італії, з Франції. Там, звісно, оці всі блюда, оці всі піци, оці всі салати, всі до нас прийшли оттуда. Бутерброди, канапки із сиром. І от куди не кинься, подивіться, кругом треба сир. Кругом. Ну, багато яких блюд. Так що, друзі, ну, таке так нас навчили тепер, і мені також дуже подобається всі страви із сира. І взагалі я молочна. Я ось тільки що вечором розважувала творог. Жирного мені не досталося, бо на базар якраз там порції. А обезжиреного осталося грам, напевно, ну, може, 150. І я так посмакувала з чаєм, налила собі чаю, покупалася, оце ж в душі. Перед тим налила собі чай. Внучечки подарили дідушки на день народження 3 слона. І я заварила собі чай і посмакувала з цим сиром, трошки медку капельку додавала. І таке воно мені добре, я дуже таке люблю, друзі. Ну, в общем, так. Оце ж стараюся не вечеряти вечором. Не то, що стараюся, я не вечерюю. Я вечерюю останній раз у 5 годин вечора. А тоді ж оце ж робота, як я такі дні обичні, то я, ну, як би сказати, трошки раніше закінчую роботу. Подаю корову в 8:30, я вже свободна. А як сьогодні оце ж готувалася на базар, то я трошки довше, і чоловік пив чай, і мені закортіло. Думаю, зараз я порозважую сири, і якщо останеться мені, то я сяду і поп'ю з чайком. Так і вийшло. Бо чоловік у мене не дуже любить. Якби ще була сметанка в мене, я б із сметанкою сир зробила. А так нема в мене сметани, бо багато сметани пішло на ряжанку, замовлена сметана. Ну, в общем, якось так. Друзі, набалакала знову сьогодні вам. Ну, слухайте, скучили ж за мною. Вчора не було, я за вами також скучила. Сьогодні заходжу, а нема мого відео, нема почитати коментарів. Друзі, будь ласка, пишіть коментарі, питайте мене, пишіть мені, може, я щось не так роблю, може, ви щось бачите
Може, мені щось підкажете? Пишіть, будь ласка, не соромтеся. Я не зла людина. Я хоч погані коментарі, хоч хороші, я завжди з задоволенням читаю і приймаю к сведенню і стараюся виправитися, якщо я десь і не права. От. І ще ставте лайки за мою роботу, за мою працю. Це також праця – знімати, монтувати, загружати YouTube. Це також праця. І в такому віці вже, знаєте, як сказати, все навчитися самій оце все – це дорогого стоїть. От я взагалі людина така, ну як сказати, я не знаю, як по-українськи це слово сказати. Допитлива, во, допитлива. І я люблю щось нове, ізучать, понімать. І мені, я сама це ж почала знімати, почала, ні, мені трошки, звісно, дочка помогла, внучка, оце з монтажом. Підказали мені, де його знайти, де монтувати відео, як. А я вже там методом тика, вже сама все. А за YouTube так це взагалі сама все. То, що я дочку питаю, вона каже, ма, я в YouTube, я, каже, в Інстаграмі вела свою сторінку, а, каже, в YouTube не знаю. І я все сама. Оце ще хочу вийти з вами на прямі ефіри, попробувати, побалакаємо вживу. Так, як я вам записую зараз, а так ви мені будете писати стрім, а я буду читати і вам відповідати, і з вами общатися отак вживу. Мені дуже хочеться. Але це буде пізніше, тому що ми зараз прибираємо городи, і не дуже в мене є часу. А так я виділю якийсь день, і будемо ми з вами общатися зимою. Добре, домовилися? Ну, в общем, якось так. А зараз уже, звісно, я буду закінчувати своє відео, бо завтра рано вставати. Хоч ми трошки вже і позже встаємо, але все одно рано. Бо їдемо на базар. Всім всього самого найкращого бажаю. Тихої ночі саме головне і здоров'я. Це зараз саме актуальне. На добраніч усім. Хто не підписаний, підписуйтеся, будь ласка, на мій канал. Кому цікаве сільське життя. Як ми живемо, як ми управляємося, як ми тримаємо коровку, чим годуємо. Кому, може, цікаво, питайте, я все розповім. Так що, друзі, до побачення. До завтра, надіюсь, воно для нас настане. І все буде добре. До побачення. Пока-пока.